З дитинства мене надихала моя мама. Я вирішила вибрати теж таку професію. Спілкування з дітьми, спілкування з молоддю продовжує життя. Я обрав цю професію, мабуть, тому що у мене були гарні вчителі, особливо вчителі математики. І в одній школі, і в другій. Ну, а що подобається? Подобається те, що кожен рік щось нове є. Хоча і програми змінюються, і учні змінюються. Це подобається. Щось нове. Особливо в інформатиці з'являються нові програми, ну і нові підходи до навчання. Сыграем также сварку. Посмотрю, как вы мяч бьете, как вы бегаете. Теперь подняли правую ручку.